Новий міністр культури Олександр Ткаченко, якого 4 червня призначила Верховна Рада, запевняє, що готує продаж своєї частки акції Одеської кіностудії. Зараз очільнику Мінкульту належить 25%, ще 25% у власності його друга, відомого столичного забудовника Андрія Вавриша. Інша ж половина у держави. Під час голосування за призначення Ткаченка деякі нардепи звернули увагу на конфлікт інтересів. До того ж, Мінкульт судиться з кіностудією за порядок приватизації. У відповідь Олександр Ткаченко заявив, що вже почав процедуру продажу своєї долі у підприємстві. Він також стверджує, що у нього та Вавриша є ідея створення на базі кіностудії сучасного медійного комплексу, а не забудови її території. Нагадаємо, що напередодні призначення колишні працівники кіностудії протестували проти кандидатури Ткаченка та розповідали про фактичне, на їхню думку, рейдерське захоплення підприємства. Ветерани кіноіндустрії кажуть, що не вірять у плани акціонерів та переймаються долею одеського кіно.